людей звертаються не тільки жінок, а й чоловіків з такою проблемою, як голка. Для усунення цієї проблеми ми теж використовуємо крем вертебринол. Навіть холка здається непереможною. Аж ніяк. Під час масажу ми використовуємо спеціальний крем вертебринол. І це не просто крем, це ваш союзник у боротьбі з затисками, болем і навіть з холкою тією горбинкою на шиї. Як часто з'являються через сидячу роботу, стрес і порушену поставу. Що взагалі робить вертебринол? Розігріває ваші тканини, стимулює кровообіг, знімає запалення, зменшує біль і напругу в м'язах, сприяє відновленню суглобів і зв'язок. І головне, він посилює ефект масажу в рази. Завдяки вертебринолу навіть така делікатна проблема, як холка, стає вирішованою. Регулярна робота плюс правильний засіб дорівнює результат, який видно і відчувається. А тепер спробуйте і ви.